Перша година, ми виїжджаємо з Гладбаха, з міста Борусії Меншенгладбах, їдемо до міста Аяксу. Їдемо на Євро, підтримувати нашу збірну. А ми йдемо, і нашу збірну України до перемоги ведемо. Ми зараз у Фенло, он будемо робити тест. Ми об'їжджали за тор, а зараз отримали повідомлення з тест-центру, що ми негативні і їдемо з позитивним настроєм в Амстердам! Ми вже біля Амстердаму, 15 кілометрів. Ну для чого ми приїхали? Ми приїхали, щоб перемогти. Це мої друзі з Миколаєва. Слава Україні! Героям слава! Was ist eure Prognose für heute? Was denkt ihr? 1-0. Für die Ukraine natürlich, ne? Nein. No. Was denken Sie? 2-2. Ich habe gehört, dass er so mit Frank de Boer. Nein, ist nicht gut. Ist ein nicht guter Trainer. Er hat auch direkt gesagt bei Pressekonferenz, dass Niederlande heute 3-1 gewinnen. Ja. Oder hat er etwas zu viel getrunken? Das könnte auch sein. Welche ukrainische Spieler kennt ihr? Левченко. Я спілкуюся в Гронінгі, не? Звідки приїхали? Чернівці. Але мешкають десь у Європі? Ні, у Бельгії. А ми з Німеччини. Тому що з України то не пускають, ми завжди будемо годуватися. Будемо боліти і будемо дивитися хороший матч. Слава Україні! Україна! Ну то голосніше, хлопці. Україна! Звідки ти приїхав? З Германії. Ми теж з Німеччини приїхали. Да. По-русски хочемо? Ну, можемо по-русски. Ні, боронь Боже, по-русски. Ну, то з Германії. Тільки по-українськи. Ну, ті звідки. На місто Бремен. Бремен. Ну, з міста да. Мюнхен-Гладбах. Ви, звісно, абгештіген. Я. Бремен з абгештіген. Шада. Ви зінт ін Гладбах, натюріш, аук. Я. Ви ам дас ойшен цвайте ліга. Я. Шайсе, да? Вона зазигально, да? Слава Україні! Закарпаттю! Закарпаттю, привіт! А ви звідки, хлопці? З Харкова, з Німеччини. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей, гей, гей! I would like to say thank you very much for 3-0 yesterday against Russia. Yeah, okay. And today is your Niederländer? No, I'm also Belgian. Also Belgian. What you can say about Ukraine national team? I guess I'm a big fan of Jenso. I know players like Yaremchuk and like Vezins. Oh, yes. And I think they have a good team this year. And do you know from Genk is Malinovsky, yeah, from Genk, Malinovsky, yes. Yeah. And now really, in Atalanta. А тут я зараз знайшов мого старого знайомого з Харкова. Це прес-аташе Металіст 1925. Анатолий Гамаев. Привет всем подписчикам канала. Я приехал из Харькова. Представляю здесь несколько изданий. УАФутбол, Спорт.УА. Работаю уже пятый год в клубе Металлист 1925, который в этом году благополучно вышел в высшую лигу. В Голландию приехал по двум причинам, потому что очень люблю сборную Украины, без нее жить не могу, посещаю все матчи ее. А когда узнал, что будет проходить дело в Амстердаме, который я люблю еще с 1974 года, когда впервые увидел сборную Голландии, Ринус Михулс и тренер был главный. Играли в этой команде мой любимый игрок Круиф и остальные, поэтому очень рад. Мы с тобой два харьковчанина, ага. Немножко провокационно, можно? Да, конечно. Ну вот сейчас металл, FC металл появился, да? Да, появился. FC, да? Вот, ну как бы говорят, что это возрождение. Я считаю, что пахнет немножко Фельдманом для меня, что какая-то предвыборная фигня начинается. А, я понял, вот. Я понял тебя. Многие болельщики, которые я
в том числе, ждали возрождения настоящего металлиста. Но когда появились вот эти вот всякие предвыборные лозунги, люди стали немножко сдержанно относиться. А сам приход Ярославского, естественно, все рады. Ну, представьте, придут в футбол деньги Ярославского, который может спонсировать, вызывать в команду игроков высокого класса. Ich komme aus Kharkiv und ich glaube, viele Niederländer wissen, was Kharkiv ist. Ich war auch in Kharkiv bei 2012 und ich habe auch so viele Feedback von Niederländern bekommen, dass es so eine gigantische Stimmung war. Ja, das stimmt, muss ich sagen. Und du warst auch dabei. Ich war auch dabei und ja, ich sag mal so, jede Europameisterschaft und Weltmeisterschaft hat es in sich und man freut sich immer über die neuen Länder, die man trifft. Ich war einmal in der Ukraine gewesen. Ja, also es war wirklich ein gigantisches Spiel. Trotz aller drei Niederlagen. Ja, das muss man dazu sagen. Das muss man so anmerken. Das ist dann vielleicht bei uns ein bisschen im Hintergrund, aber Hauptsache ihr wisst es. Ja, und dann heute kommt das so, dass der Gegner ist Ukraine. Und wir sind natürlich auch hungrig, weil 2016 die Europameisterschaft in Frankreich, was haben wir gemacht? Wir haben das Spiel da holen. Und wir haben auch drei Niederlagen gemacht. Ja. Und heute ist was dann? Machen wir Remis, damit irgendwie alle zufrieden und diese Unterbringung? Ich denke einfach, dass es ein super Fußballspiel wird. Der Sieger steht für mich offen, weil ich kann wieder sagen, Ukraine wird vorne sein oder die Niederlande. Ich bin gespannt, ich freue mich auf ein packendes Spiel und würde mich sehr freuen. Мальвіна, дівчинка з голубими волосами. Ну, це жовто-блакитне. Це по-голландськи. Приїхали ми з Німеччини. Такого ж. Ну, в общем, ми повинні побіднити. Ждемо положительного результату. Какой прогноз? 1-1. Вот у меня тоже 2-2, думаю, но если отменят гол и на последней минуте будет. Мы были только в 2016, Deutschland gegen Ukraine. In Lille. Aber heute einfach nur Tickets bekommen. Deutschland, Frankreich haben wir keine Tickets bekommen. Ist das eigentlich für mich selten, dass es die deutsche, die niederländische Trikot, sogar für Ukraine ist für mich auch nicht normal. Also, ja, einfach ein bisschen Spaß haben hier. Ne? Ja, ist auch gut, weil die können Spaß machen. Das, auf das jeden ist Fall. Das Spaßnation, drei Spiele verloren, auch gegen Deutschland damals. Genau. Aber haben die super Stimmung gemacht. Auf jeden Fall, dafür kennt man die Holländer. Genau. What do you think about Ukraine? I think they are a very good team, they are very good players like Jarmolenko, and I think one of the best players this tournament will be Malinovsky. Malinovsky, yeah. Yes, I'm very big fan of his, and I think he will score tonight, it will be 1-1. Слава Україні! Приїхав сьогодні на матч з Франції. Очікую, що Україна сьогодні покаже гарну ігру, достойну ігру, достойну України. І думаю, що буде рахунок 2-2. О, я також 2-2 скажу. 2-0, 2-1, 2-2. Are you going to the next round? Well, I think so. Who's going to play the final? I think Portugal and Ukraine. Героям слава! Путін хуйло! Тут я зустрів хлопця, з яким ми зробили Уасупорт. Вова, скільки років, скільки зим? Ну, давно. Як діла? Отлично. Да. Що скажеш? Ми з тобою, мабуть, вже дійсно не бачили. Давно... Ми з тобою бачилися в Марселі, по-моєму. Ну, на прошлому Євро. Я тебе сказав, що я з такою грою пропускаю кваліфікацію. Ну, я ти... своє слово держу. Дякую. Настроєння офігенне, взагалі вирватися куди-то після цього года служби. Вот, мы с тобой как бы действительно 2006 года знакомы. Я думаю, 2-2 будет. Причем, ничья была бы неплохо. Да, причем забьют они гол на последней минуте. Я очень надеюсь, что ВАР не входит в мои... Вот эти, там его отменят. Скажи. За нас я уже на стадионе. Украина! Украина! А те мои хлопцы из Штутгарта, да, из Люксембурга. Футбол ексклюзивно. Тебе на день рождения? На юбилей мені подарувала Хунта Ріги, що там друг. Що з Кахунта? А ви Хунта, хлопці, вам одна.
Це моя колежанка. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Малиновський футбол-гол! Україна! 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 І всі не грають! Скинуть наші пороженьки, як роса на сонці. Зрівняти рахунок і потім так прикро, це дуже прикро. Ще не вмерла Україна, і я гадаю, що завтра пані хлопці повинні показати характер. З Македонією також. Треба два матчі вигравати.